Вирощували психотропи в себе на городі. На Дніпропетровщині викрили наркоділків. Це четверо місцевих мешканців Синельникового. Чорні бізнесмени вирощували коноплі. Товар зберігали у гаражах, а продавали зілля із рук в руки. Під час обшуків у зловмисників знайшли понад 3,5 тисяч рослин конопель, насіння, 8,5 кілограм канабісу, зброю та гроші. Орієнтовно вартість вилученого за цінами чорного ринку – понад 2 мільйони гривень. Підозрювані під вартою.